Черкасець Андрій Переполиця має 40 років водійського стажу. Каже, пересуватися містом через велику кількість автівок стає все важче. Та місць для паркування бракує. На газонах, на тротуарах паркується. Втім, додає, є вина і водіїв. Вон 2 метри від пішохідного переходу. Теж це місце ж є. Проїдь далі, проїдь так. Переселенець пан Олександр 1,5 року, як живе в Черкасах. Каже, керманичі вимушені залишати свої автівки вздовж вулиць. Люди, звісно, паркуються там близько до пішохідних переходів. Там, ну, а що, якщо немає куди поставити машину. Ну. Як ви реагуєте на такі порушення? Та ніяк, сам вимушений так робити. Найбільше порушників правил паркування у центрі міста, пояснює речник патрульної поліції в області Олексій Драгун. З основних вулиць це саме бульвар Шевченка, вулиця Смілянська. В деякій мірі Благовісна в районі центрального ринку та Надпільна. За словами Олексія Драгуна, за порушення правил зупинки та стоянки передбачений штраф від 340 до 1700 гривень. Торік в області, додає, патрульні оформили 4,5 тисячі штрафів за порушення правил зупинки і стоянки. За перші 3 місяці 2024 року оформили 500 штрафів. Це може бути як звернення громадян на лінію 102 або в телеграм в групу «Безпечна Черкащина», які де саме фіксують правопорушення і надають уже фіксоване правопорушення в поліцейський виклик. Може бути, як просто екіпаж їде, побачив правопорушення, зупинився і почав проводити свою роботу, притягувати до відповідальності або проводити роз'яснювальну саме роботу. Для населення Черкас необхідно 50 тисяч паркувальних місць, говорить заступник начальника міського управління інспектування Євгеній Моргонюк. Це стосується найперше це центральних частин міста, це центральний ринок, це місця, де знаходяться заклади охорони здоров'я, де дитячі заклади. Скільки нині є паркомісць у місті, нам не повідомили. У відповідь на наш інформаційний запит директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергій Отрешко зазначив, що кількість парковок не обліковують. Телефоном додав, що на створення додаткових паркувальних місць поки що немає грошей. В першу чергу питання коштів. Я за посадою вважаю, що це на часі завжди, як і будь-які інші дії, пов'язані з дорожньо-транспортною інфраструктурою, які впорядковують і роблять щось краще в місті. Але на часі чи не на часі, це вже рішення ради, вона повинна визначатися, наскільки вона вважає саме зараз доцільно акцентувати саме на цьому увагу і виділяти саме сюди гроші, а не якісь більш нагальні речі. Пан Олександр каже, якби було вдосталь парковок, він як водій не порушував закон. Держава, якщо та сама оштрафувати, тут ми та впереді планети всі. А організувати місця для парковок тут та грошей нема. Анастасія Гумена, Тамас Горозія, Суспільне новини, Черкаси.